шановні пані панове, я дуже дорожу тим, що ви так чисельно зреагували на запрошення на сьогоднішню зустріч. Для мене ця тема дуже і дуже дорога і в професійному сенсі, і в особистісному сенсі, оскільки я мав честь знатися з деякими представниками цього мистецького середовища і дорожу пам'яттю, спогадами про світлої пам'яті Зою Шатківську, помешканні якої я вперше запізнався з дуже багатьма раритетами, які лягли потім в основу багатьох моїх досліджень, в тому числі щодо цього невеликого видання «Олекса Шатківський та український мистецький гурток «Спокій», де є спроба документації і систематизації великого набутку членів цього українського мистецького об'єднання. Я дуже дорожу цією сьогоднішньою зустрічю, оскільки гурток «Спокій», взагалі варшавський осередок українських мистів, має безпосередню дотичність до Львівської мистецької школи, тому що у Львові викладали, жили, активно працювали, крім Олекси Шатківського, після Другої світової війни і багато інших мистів, зокрема Вітольд Монастирський, також Степан Дричик, з яким я особисто знався, також, ну, із Вітольдом Монастирським, звичайно, також Омелян Ліщинський, виставку якого я мав честь робити, будучи працівником Музею українського мистецтва. Ну і так само мій перший досвід підготовки експозиції виставки Олекса Шатківського в 81-му році на вулиці Драгоманова теж мені дуже і дуже знадобився. Тоді якраз з пані Зоєю я запізнався. І для мене відкрився дуже великий світ і надзвичайно багато цікавих таких інтригуючих загадок, які потім мене стимулювали до дальших пошуків. Сьогодні я би хотів вас ознайомити, оскільки вже за ці часи, за ці роки, десятиліття, фактично багато десятиліть, вже три десятиліття, чи чотири навіть, то дуже багато відбулося змін в осмисленні українських мистецьких феноменів 20-му сторіччю, контактних зон, в яких перебували українські мисті, ну і того, що ми називаємо українським внеском світову культурну спадщину. І дійсно, якщо ми оперуватимемо далі тим терміном «спокій», який надали назву гуртківці, фактично один з членів того гуртка – Володимир Побулавець, скульптор, який, ми будемо про нього трошки пізніше говорити, який передчасно помер в 26-му році, то фактично, в 27-му, то він фактично, цей тренд, чи якби то гасло, воно дещо стримувало апетити до вивчення, тому що, здавалося би, епоха модернізму дуже багато активних творчих взаємодій, активні мистецькі рухи, авангардні течії, прояви різних експериментальних течій, там Баухаус і таке інше, а тут зненацька спокій. Але щодо термінології, щодо самого смислового наповнення спокою, ми будемо говорити вже опісля того, як ми побачимо то діяльнісне поле тих мрійників, які зустрілися різними шляхами, добралися до Варшави на початку 20-х років після поразки національно-визвольних змагань. Вони були або учасниками, вояками армії Української Народної Республіки, або по-інакшому фактично репрезентували українську традицію з українських волинських сіл, бо багато було волинняків саме, які прийшли туди навчатися, які фактично не мали майже за що проживати, не всі затрималися на навчанні в Варшавській академії мистецтв спочатку до 30-го року, це була школа мистецька. Але тим не менше вони досягли кожен по-своєму більших чи менших успіхів, а дехто з них феноменальних успіхів і залишився в культурній спадщині, ну, фактично, на велику перспективу, тому що їм вдалося, по-перше, засвідчити свою
ідентичність українську, а гурток «Спокій» плекав це поняття. Термінологічно, дещо іншій площині, це можна прочитати на сторінках каталогів чисельних, які вийшли, які були такі надруковані, які використовувалися при мандрівних виставках гуртківців 30-х, ну, трошки кінця 20-х, початку 30-х років. Нагадаю, що діапазон розмови про це явище, про цю групу мистецьку, це 1927 рік і 1940-й, не 39-й, 40-й. Я сам себе поправляю, бо в цьому виданні фігурує ще 39-й, але мені вдалося знайти дуже багато підтверджень, що український мистецький гурток, попри те, що Варшава була розбомблена на початку Другої світової війни і багато втрачено українських творів, зокрема майстерня Петра Андрусєва була фактично ліквідована, знищена, і, зокрема, його полотно славетне, присвячене Голодомору, було знищене, і є тільки дуже невиразна така репродукція. Але, тим не менше, в 40-му році, ще в 41-му році, засвідчені деякі колективні виставки, де написано, що брав участь гурток «Спокій». Ці виставки відбувалися спочатку в Холмі, ось, а потім вже і в Варшаві. І вже за часів німецької окупації Варшави то такі сходини гуртківців в конфігурації вже не такі значні відбувалися і в 41-му, і 42-му, і 43-му роках. Ну, найперше про дещо таке особистісне, що мене мотивує. Я дуже дорожу тим, що я особисто знався і листувався з Петром Мегиком, яким був лідером того гуртка, постійним лідером гуртка до часу завершення його діяльності. Петро Мегик відписав мені листа. От я якраз хотів почати з ось такого приватного, особистісного. Це адресований той лист. І дві сторінки текстів. Так, зараз я ніби вірно зрозумів, що я маю робити. Ага. Дві сторіночки написаних ним подробиць про діяльність гуртка. Він згадував про Петра Івановича Холодного, він згадував про винники, згадував про батька Юрія Липи, Івана Липу, згадував про те, що він проєктував пам'ятник на його могилі для винник. Ось, дуже болісно сприймав, що у Львові не дбають про спадщину Петра Івановича Холодного, а це, я нагадаю, цей лист був написано в 90-му році. А тут, зараз, в 90-му році. Лист був такий дуже жвавою такою як мовою написаний. І це було напередодні того, як клуб українських мистецтв, членом якого я був, зініціювали видання першого мистецького часопису після Другої світової війни у Львові «Мистецькі студії». І він, довідавшись, що ми хочемо видавати, а він був редактором нотаток з мистецтва, вам всім відомого часопису, 30 чисел якого вийшли в Філадельфії, основному коштом його і його друзів, зокрема Петра Андрусєва, то він написав, поблагословив видання наших мистецьких студій і побажав нам гарного такого шляху для того видання. І ми то мото помістили на першій сторінці нашого того часопису. І для нас була дуже важлива ця символічна така дотичність до цієї традиції мистецької періодики, бо, як ми знаємо, нам дуже бракує фахової мистецької періодики, нам дуже бракує дискусій, нам дуже багато бракує теоретичних роздумувань про мистецтво. І фактично Мегик цим займався вже в далекій еміграції, вже в доволі таких літніх роках. І мені було дуже приємно, коли він приїжджав до Львова на відкриття в Національному музеї своєї персональної виставки з групою активістів, що йому допомогли профінансувати, то ми з ним випили трошки пива навіть в готелі «Супутник», і йому вже було 91 рік, і він спокійно ходив, ну дійсно такий козак. Ось я йому подарував роботу, гравюру свого батька, ось, і він подивився, це там був козак, і каже: «О, геть москалів».
його таке слово мені запам'яталося, коли він прокоментував сюжет історичної гравюри мого батька. І він потім там розташував десь її на виставці, а батько мій зробив йому екслібріс. Ось. Але тепер я хотів перейти вже до суті проблематики, яка стоїть за тим явищем. Бо нас сьогодні зібрав теж Олекса Шатківський і його родина, і Національний музей. І ця виставка, яка стимулює розмову про цей такий феномен самоорганізації українців в обставинах доволі складних, коли дуже багато хто був поранений. Ну, Ніл Хасевич, наприклад, приїхав з одною ногою на навчання до Варшави. Він втратив ногу після того, як потяг на залізниці. Потяг вбив її на смерть його маму, а йому обтяв ногу. І він, тим не менше, приїхав навчатися, і він став потім одним з наших національних героїв. Ви знаєте, в 52-му році смертю героя він підірвав себе в бункері УПА. І це одна з таких тем, один з вимірів патріотичних діяльності гуртка «Спокій». В 1999 році мені вдалося отримати стипендію Каса Мяновського в Польщі, і я мав змогу працювати з архівами. Я мав можливість відвідувати архівну кімнату цієї академії, і мені давали справи по окремих студентах. Там я задокументував, зокрема, і можна буде побачити листок. Ну, тоді так мені не давали можливість повністю все зафіксувати. Тоді було трудно, в мене мобільного телефону не було. Але зафіксувати статистику, скільки студентів, яких національностей, яких віросповідань навчалося в Варшавській академії мистецтв. Так ось, українці були другими по чисельності. Другими. І по віросповіданню багато було православних, менше греко-католиків, багато православних, бо вони були українцями, але мешкали в селах Волині. Ось. Тобто українське представництво було доволі широке. З Галичини теж було чимало. Я можу перерахувати деякі імена. Вони не мають безпосереднього відношення, скажімо, до постаті Олекса Шатківського, бо вони на початку фігурували в каталогах виставок, а потім вони вже там не навчалися. Але деякі імена були надзвичайно цікаві. На них ми потім трошки окремо зупинимося. Ну, з числа фундаторів цього гуртка, а він був заснований і зареєстрований офіційною польською владою в 27-му році, внутрішніх справ, то були фундаторами Петро Мегек, він став і головою, Петро Андрусів, Ніл Хасевич, Володимир Побулавець, Ольга Мариняк. Ось ці місці. Так, о, чудово. Вони стали фундаторами цього гуртка в 27-му році. Тут зараз можна побачити деяких представників цього гуртка. Це Артемій Кирилюк, далі це Доманик Богдан. Це вже вони стали членами гуртка вже в кінці 30-х років з молодшої групи. Це є, прошу? А, Побулавець, так? Там кожен слайд підписаний, тільки тут не видно. Це Миць. Він був головним художником театру у Луцьку. То є особові справи, залікові справи, аркуші студентів українців з відзначенням, на яких курсах вони навчалися, хто в них був педагог, які вони оцінки отримали. Якщо вони мали відзнаки певні, то були ці відзнаки зафіксовані. Ось. І так що такі документи досі зберігаються, вони ретельно оберігаються, там можна робити дуже-дуже багато таких досліджень навколо тих інших членів гуртка, а тоді студентів академії. Студенти академії українці не є тотожні з тими членами гуртка «Спокій». Не всі
були членами гуртка «Спокій». Я звіряв ці всі переліки, тобто студентів було значно більше. Були деякі дуже загадкові імена, які потребують окремого вивчення. Ну, це Дунаєвський, тільки що був, він загинув під Бродами в дивізії Галичина. Автор дуже вартісного портрету Юрія Липи, який був членом, почесним членом гуртка діячів українського. Це Щербак, це Тищенко. Наталя, до речі, народжена в Петербурзі, українка. Ольга Мариняк з Тернополя, вона то ще одна світлина. Петро Андрусів, два його фото. Ось. А це Мегик так виглядав. Він в шинелі, порвані шинелі вояка армії Української Народної Республіки, з'явився в Варшаві і мав документ про мистецьку освіту. Засвідчений, що він вчився в Кам'яноподільській школі, і поставлений тризуб на тому документі засвідчено. І він мав дискусії з професорами, які приймали документи. А що це за знак тризуб? Ну, немає такої держави. І Мегик переконав професорів, що така держава була. Ми просто втратили ситуативно цю державу тоді і не оспорювали більше. Мегик був одним з улюбленців і серед професорів, а також став лідером цього гуртка. Є проблема, так? Там в цьому, в межах тої папки можна не так швидко гортати. Я би зупинявся на окремих. Серед інших, серед ще одним членом-засновником цього гуртка був В'ячеслав Васьківський. В'ячеслав Васьківський – волиняк, який залишився працювати і жити у Варшаві після Другої світової війни. І фактично до смерті він був професором Варшавської академії мистецтв. Він весь час згадував про своє українське коріння і був одним з найвидатніших фахівців в галузі і офорту, і інших естампних технік графіки. Взагалі, в Академії мистецтв у Варшаві дуже культувалася естампна графіка, ну, найбільше дереворит, але всіх студентів навчали різних технік. І зараз можна буде бачити по іншій папці, найбільш такій чисельній. Прошу. Ну, це добре, що ви прогорнули, воно стосувалося історії гуртка. Окремі документи, які збереглися, зокрема, вони є і в архівах Національного музею у Львові імені Шептицького, а є в документах, зберігаються у Варшаві. Це є такий логотип, фактично книжковий знак, який ставився на звороті каталогії українського мистецького гуртка «Спокій» авторства Петра Мегика. І окремі каталоги, які збереглися, вони дуже нечисельні. Їх можна побачити, з ними ознайомитися на сайті Діаспоріана. Слава Богу, їх виставили, вони є в загальному доступі. Ось. Можна зараз перейти, якщо, пані Оксано, ви мені можете порадити, перейти на найбільший ресурс, якщо вийти на папки. Так, і твори членів «Спокою». Тут якраз можна побачити велике багатоманіття тих технік або тем і творів мистецьких. Ні, то ще інша папка, то треба іншу, перейти на цю папку. Твори членів «Спокою», які вивчали як студенти, а потім вони використовували. Мені вдалося відвідати процесі, ну, коли я мав ту стипендію, відвідати запасники Національного музею у Варшаві. І я зафотографував окремі картки робочі музейні тих чи інших членів гуртка «Спокій», які ще зберігаються з 30-х років. Ось. Техніки і офорт, і акватинта, ну, дереворит домінуючий був, а також мецотинто, ну і, звичайно, що оригінальні техніки, рисунок різними матеріалами, дуже культивувався
гуртківцями. Акварель використовувалася. Ось і в такому широкому діапазоні тих жанрових потреб, якими займалися художники, вже маючи націлену мету. Націленою метою гуртка була створення ресурсів, які би показували багатоманіття і велич української народної культури. В них окрема була виставка, присвячена традиційному народному будівництву. Вони здійснювали виїзди по містечках і селах Волині, а також їздили на Гуцульщину. І на цих... Ні, спочатку ви зайдіть сюди. А, тут. Твори членів спокою. О, і вже по черзі. Зупиніться, будь ласка, на цьому сюжеті. Тут є велика така інтрига в цьому творі. Гурток «Спокій» називався «Український мистецький гурток «Спокій». І в цьому українському мистецькому гуртку «Спокій» були два художники за національності білоруси і був один болгарин. Каршовський, його прізвище Каршовський, ім'я зараз уточню. Але чому на нього варто звернути увагу? По-перше, Преслав Каршовський. Народився він в Софії, і коли я готував ще цей каталог, я не знав про його час відходу у вічність. А це портрет, створений славетним Віткаці Станіславом Ігнатієм Віткевичем, славетним експресіоністом-модерністом польським, який намалював того Преслава Каршовського. Преслав Каршовський після Другої світової війни став одним з найвидатніших болгарських художників. Ну, можна так сказати, народної Болгарії, ну, соціалістичної Болгарії. Він був офіційним художником, малював багато таких офіційних картин і так інше. Став одним з лідерів мистецького процесу після Другої світової війни. Так що в 20-30-х роках коротко Каршовський як студент симпатизував українцям і він став членом цього гуртка. Це дуже цікава така дотичність. Там буде ще його автопортрет, а це створений портрет славетним Віткацієм. Так, можна гортати далі. Дуже цікава, інтригуюча постать. Теж не всидів він довго, перебуваючи у гуртку «Спокій» у Варшаві. Іван Курах. Національний музей у Львові дуже добре знає це ім'я, тому що тут зберігається один з шедеврів його малярських. Іван Курах відомий тим, що він в 52-му році його картина показувалася на Венеційському бієнале. Він досягнув видатних результатів у малярстві, як італійський художник, він мав італійське громадянство. Народився він біля Щирця, село Сердиця, Сердиця чи Сердиця. Він фактично приїхав майже без грошей до Варшави, заробляв принагідно якісь кошти для того, щоб хоч трошки втриматися і вчитися малювати. Ось, і після того, коли він зрозумів, що тут він нічого так не зможе здобути і важко йому на проживання, на харчування, йому порадили поїхати до Італії, але не до Риму, а до Мілану, що там в Мілані є набагато сильніша мистецька школа. І за різними переказами, але воно достеменно відомо, що так було, що він туди добирався, як зараз кажуть, автостопом, тільки тоді він пішки. Він купив взуття італійської фірми. І в тому взуттю він до Мілана йшов пішки. Він повністю зносив це взуття. І йому хтось вже потім в Італії порадив: слухай, так ти скажи, що тобі продали неякісне взуття. Піди до магазину, до крамниці і поскаржся. І він так і зробив. І йому не тільки видали нову пару, але йому дали ще компенсацію грошову, і це йому допомогло далі там залишитися в Мілані. В Мілані він продовжував навчатися
в Міланській академії мистецтв, академія Брера, здобув там високу освіту, в добрих професорів, зокрема футуристів, які там ще викладали. Ось, але почалася Друга світова війна, і він вже маючи громадянство італійця, він був мобілізований на фронт. Він в Україні перебував в статусі воєнного, якби, фотокореспондента. Він документував і зарисовував ті військові події. Ну, там дуже така довга і трагічна історія із його сином, який загинув. Ось, але в нього неймовірні цикли робіт, присвячених цим подіям, як Україна була під гнітом спочатку москалів, а потім під час Другої світової війни. Ось, і його твори надзвичайно високо цінувалися в Італії серед колег. У 52-му році він був представлений в італійському павільйоні якраз своїм малярством. І він мав, здається, за життя 100 виставок. Причому ті виставки були в багатьох країнах там Азії, його туди запрошували, і в європейських колекціях престижних його твори далі зберігаються. Це дуже цікаве таке ім'я. Тут сцена, а його брат Михайло Курах був січовим стрільцем, поетом, і його трошки фінансово підтримував, скільки міг. Так що це окрема тема, ну, в мене була на цю тему окрема публікація. Якщо, пані Оксано, ви дозволите далі, прошу, показувати. Це теж Кураха. Так, це маловідоме ім'я Бурковського, Бурковський Борис, який був нетривалий час, ну, в Оленяк вчився теж в Варшаві, був членом гуртка. Це його така композиція монументально живописна. Це є твір раннього Вітольда Антоновича Монастирського, як студента Варшавської академії мистецтв, який належав, чому він тут представлений, бо він належав до групи молодих Асоціації незалежних українських містів. Тобто він в одній іпостасі був членом, прихильником гуртка «Спокій», а з другого боку він належав до групи молодих, де був Баляс, Доманик, Гавран, молодша генерація, Кузьма і Вітольд Монастирський. Це Побулавець творить свою скульптуру. Той, що передчасно помер, він уродженець Києва. З різних регіонів. Мегик був з Буковини, Побулавець з Києва, Щербак з Києва, Золотар з Золотарів. Він був офіцером армії УНР теж з Полтавщини. Ось Омельченко з Полтавщини. Ситуативно багато з тих імен, які я зараз назвав, вони ситуативно були членами гуртка. Це все Побулавця скульптура. Так, це графіка В'ячеслава Васьківського, який став одним з найвидатніших польських графіків в 40-х-50-х роках. Це його ще твори 30-х років, коли він був членом гуртка. Він дійсно дуже системно працював над ідеями, які сповідував цей гурток, над плеканням нашої народної української культури, ну, тобто національної культури. Так, це все Васьківського. Пропорційно тут співвідношення між одними і другими іменами не є, можливо, таким коректним, але дуже багатьох авторів твори, ну, не збережені. Деякі з них згинули під час бомбардування Варшави. Ось, я був по тих місцях, по тих локаціях, по Варшаві блукав. Була вулиця Недлуга, здається, де була за тою адресою споруда, що було багато інституцій. То того будинку зараз нема, після війни він був зовсім відбудований. В'ячеслав Васьківський теж. Так, теж його. Теж його ілюстративні матеріали. То Петро Омельченко, один з найцікавіших мистців, який там довго не затримався. Це чоловік Софії Зарицької, Петро Омельченко. Ситуативно він був тоді теж у Варшаві, потім він переїхав до Праги, був в Празі, а потім переїхали вони до Франції. Так, це Дунаєвський, здається. Далі. Так, і це Дунаєвський. Це портрет генерала Безручка, Марка Безручка, генерала армії Української Народної Республіки.
теж він портретував Юрія Липу. Так. Там хіба по підпису я зараз не можу ідентифікувати. Ні, там назва слайду. Назва слайду. Чи там по назві слайду ви коли перегортали? Це ще стосується, напевно, цього Петра Мельченка. Далі. Так, то вже ми проходили. Далі. То є окремі матеріали, які засвідчують контакти, офіційні інституційні контакти гуртка «Спокій» з різними інституціями, з різними організаціями. Листування було офіційне, і члени гуртка брали участь в загальнопольських виставках звичайних і мали дипломи. І така видатна дослідниця польського дереворита Марія Гронська, величезні такі праці присвячені польському деревориту, згадала, це Микола Щербака ікона, згадала і Ніла Хасевича, і згадала Петра Холодного, В'ячеслава Васьківського і інших, як художників, які досягли серйозних таких успіхів у графіці. Коли говорити про В'ячеслава Васьківського і Ніла Хасевича, то слід наголосити, що вони настільки прагнули до якісних таких знань техніки деревориту, що вони ходили до старих дереворитників, які проживали в Варшаві, і це зафіксовано, і вони вивчали, отримували безпосередньо такі уроки додаткові для того, щоб вдосконалювати себе в цій техніці. І надаремно, далі ми будемо бачити Ніла Хасевича, його майстерність. Прошу гортати. Так, це вже, мабуть, Хасевич пішов. Так. Що недаремно Ніл Хасевич зумів настільки віртуозно володіти, опанувати тою технікою, що він потім став організатором підпільної школи в умовах лісу, в умовах повстанського руху на Волині, і навчити цій техніці багатьох народних самоуків, які йому допомагали тиражувати пропагандивні матеріали проти і москалів, і проти німців. Це була підпільна школа, де і от Ніл Хасевич, то є окремі його роботи, які стосуються віртуозності. Ну і в нього багато було замальовок і портретних, і сюжетних сцен. Там прання, от цей образ. І це є з каталогу, де цільово їздила група спокійців і малювали окремі пам'ятки, зокрема кладовище українське. Це кольоровий навіть дереворит Ніла Хасевича. Дереворит присвячений, цей екслібрис присвячений самому лідеру гуртка Мегопу. Степан Скрипник – це дуже важлива така персона в історії гуртка. Він був членом, почесним членом цього гуртка. Він став діячем Української церкви. А це зафіксовані мною два ескізи, які збереглися в Олексія Шатківського. Ескізи, які він проєктував для тканин, як орнаменти тканин. Ось. Вони використані потім Дар'ї Даревич в цій книзі, присвяченій Нілу Хасевичу, яка видана десь 7 років тому. Ну і окремі інші аркуші Ніла Хасевича. Ну, на нього вплинули видатні польські художники, зокрема Скочеляс, на його графіку. В сценах його побутових багато схожості є з тим, як малював «Волинське життя» і Олекса Шатківський. Так. Ну і якщо тут є цілий ряд ще,
Я би хотів ще показати кілька таких імен, менш значимих, але вони потребують спеціальних досліджень. Я на них не міг так звертати увагу. Справа в тому, що я підтягнув багато знань про діяльність цього гуртка, готуючи свою докторську дисертацію, яка була присвячена темі і української мистецької міграції в Варшаві до 39-го року, а потім і доль тих художників, які працювали в різних середовищах. Ну, Хасевич загинув в бункрах УПА, а Петро Мегик, Петро Холодний і Петро Андрусів в Сполучених Штатах Америки, а багато інших були в Росії. Так, я знався з Степаном Дричиком, який працював майстром в нашій академії, коли я ще був студентом. Ось, я з ним спілкувався теж, не знаючи тоді про цей гурток фактично. Це дуже цікава графіка Ольги Мариняк, тої тернопільської художниці, яка досконалювала теж цю техніку. І, на жаль, тернопільські дослідники не мають забагато таких публікацій. Я бачив окремі з них, які стосуються родинного середовища Ольги Мариняк, але потім її доля була така, що вона передчасно померла ще під час Другої світової війни. Ось. Так само це стосується Наталії Тищенко. Я вам казав, що уродженка Петербурга, то вона ще в кінці 40-х років, наприкінці Другої світової війни показувала свої роботи разом з Мегиком у Варшаві. В Варшаві відбувалися сходи, це Ольга Мариняк теж тереворит. В Варшаві відбувалися сходини колишніх гуртківців, які зачитували реферати різні. І от в цій книзі, бо в мене тут є два видання, з якими ми познайомилися. Одна з них – це книга про Петра Андрусєва, то там я задокументував окремі матеріали. У мене є оригінали реферату, який зачитувався в 40-му році в Варшаві Петром Андрусєвим, в руслі тої ідеології, яку сповідував гурток «Спокій». Я зараз ще трошки зупинюся над питаннями ідеології. Я зараз тільки поки що говорю про спадщину і про певні різні імена і їхні твори, які репрезентують їхні імена. От, скажімо, ці роботи гуртківці, вони виходять з єдиного такого джерела – це навчальні вправи, яких навчали професори володіти тими чи іншими техніками. Тобто частина з тих робіт – це одна з ключових пам'яток творів того періоду Петра Андрусєва, «Голгофа України» – це те полотно, яке, на жаль, було втрачене під час бомбардування Варшави. Ну, цей твір би мав стати одним з класичних в історії українського мистецтва, але, на жаль, є дуже погана репродукція. Не було тоді фотофіксацій кольорових, і воно збереглося хіба. Вдова художника, яка мені писала листи і мені надсилала деякі світлини, то вона мені найкращу якість отаку запропонувала, я її використав, звичайно, тут в книзі. Це неймовірне полотно. Це Петра Андрусєва теж, ранній запорожець. А цю картину Петро Андрусів, про нього окремо можна говорити, я не хочу відволікати увагу спеціально на нього, але він намалював, перебуваючи в Бурсі для сиріт. Ось, і опіку над ним мала дружина прем'єр-міністра Складковського, француженка Жанет Складковська, яка, побачивши, як маленький хлопчик, уродженець Камінноброда біля городка, володіє майстерністю малювання, то вона йому потім фінансувала навчання і проживання там у Варшаві, а потім допомогла набути навіть майстерню, яка якраз була знищена під час Другої світової війни. І вона була почесною гостю на весіллі Петра Андрусєва в 38-му році. Петро Андрусєв одружився з колишньою коломиянкою Наталією, яка була студенткою Варшавської консерваторії. Отакі цікаві зв'язки. Ну і мені вдалося мати багаторічне листування з Наталією Андрусєвою, вдовою, бо Андрусєв помер в 81-му. Так, це
заставка Петра Андрусєва до часопису «Наша бесіда». Часопис такий суспільно-культурний, багато українських часописів було, але що характерно, це те, що і Петро Мегик, і Петро Андрусєв, вони культивували таку форму в графіці, яка би була спорідненою з ідеями Нарбута і Бучука. Взагалі Нарбут був богом для всієї еміграції, не тільки в Варшаві, але в Кракові, в Парижі і в інших середовищах розсіяння. Ось. І багато рефератів, які зачитували на сходинах гуртківців, були присвячені Нарбуту і так званому українському стилю. І от кожен намагався в такій естетиці свою графіку ужиткового характеру достосовувати до стильового, до стильової подібності до Георгія Нарбута як лідера нашого національного стилю напередодні наших національно-визвольних змагань. Так, окремі роботи Петра Мегика, які присвячені етнографії. А це, до речі, я не давав тому значення, чому так називається. Ця натюрморт називається «Почаївські медяники». Почаївські медяники. І створений він в кінці 30-х років. Це натяк на те, що, напевно, Олекса Шатківський запрошував цей гурт. Була виставка, яка їздила, одна з виставок їздила маршрутом Рівне, Кремінець, Остріг. Ось, по такому маршруту показували. А, Тернопіль ще. Ось, і, напевно, тоді Петро Мегик скуштував почаївських медяників, намалював такий натюрморт. Мегик працював теж над інтер'єрами. На жаль, ми більше не маємо тих джерел, звідки би можна довідатися щось більше, але його така стилістика арт-деко надзвичайно цікава. І ще далі можна побачити його роботи для оздоби храмів. Вони потім разом з Петром Андрусєвим робили на Холмщині оздобу церкви. Так що це теж окрема тема, мало досліджена. Треба туди виїздити, робити експедиції. Як вони робили експедиції по Волині і на Гуцульщину ще в 30-х роках. Так, і то Петро Омельченко, я вже про нього говорив. Він дуже цікавим був модерністом. Він був в таборі в Каліщі разом з Петром Петровичем Холодним, робив заставки до українських видань. А це вже Петро Петрович Холодний, Холодний молодший, який був одним з найобдарованіших студентів Академії мистецтв, надзвичайно системно працював в руслі графіки, ось багато оформляв. Належав до різних груп молодих інтелектуалів, зблизився з літераторами. Його дружина була Наталія Лівицька, яка стала Лівицька Холодна потім. І вони потім переїхали і жили в Сполучених Штатах Америки. У мене була спеціальна публікація про батька, про сина, про Петра Петровича Холодного і про його сестру Марію Холодну. Марія Холодна змушена була полишити Україну і жила в Москві, а Петро Петрович жив у Сполучених Штатах Америки. Ось. А, щось перейшло, так? Ось. І він дуже багато оздобив видань. Також створив цілі комплекси, там афіш різних офіційних подій в українській діаспорі. Петро Холодний виробив свій авторський цікавий стиль. Розвивався в руслі естетики його батька, батько Петро Іванович Холодний, він був не тільки геніальним живописцем, але він був неперевершеним графіком, і він знайшов свою мову в графіці, зокрема в шрифтовому мистецтві. І Петро Петрович Холодний слідував йому, і в американський період дуже цікаві залишив твори. Ну, це багато десятків, якщо не сотня його оформлених книжок. Петро Петрович Холодний. Прошу. Ага, в яку папку? Тепер вже можна показати почесних членів спокою. Та-та. Спокій як інституція мала 33 так званих дійсних членів.
Ось, а були ще члени-прихильники. Тобто мені вдавалося в різних джерелах довідуватися різні цифри. Вони трошки мінялися і в різних спогадах навіть членів гуртка вони змінювалися. 33 було професійних, а з почесними і членами-прихильниками було 64 члени. І серед них були почесні, дуже визначні постаті. Це я сфотографував на могилі, я відвідував, спеціально шукав українські могили на кладовищі, Вольському кладовищі в Варшаві. Це могила Олександра Селіковського. Селіковський був журналістом і редактором українських часописів. Журналістом, письменником і це, то мені вдалося його могилу знайти. Я, на жаль, тоді не знайшов могили Петра Івановича Холодного, бо там він теж упокоївся. Це є Павло Зайцев, член, бо крім гуртка «Спокій» в Варшаві було кілька... Прошу? А, Чекаленко, перепрошую, Чекаленко. Було кілька інституцій українських. Була корпорація «Запорожжя», був український театр і хор, і був український науковий інститут. Ось. Олександр Лутоцький, дуже відоме ім'я, як літератор, як письменник і журналіст, теж редактором був багатьох видань. То це Зайцев, Павло Зайцев, дослідник творчості Шевченка, і в Українському науковому інституті в Варшаві прекрасний корпус зібрання творів Тараса Шевченка невеликого формату, але це є раритетне видання, дуже важливе, вийшло під егідою Павла Зайцева як шевченкознавця. Ну, Смальстоцький, Роман Смальстоцький, дуже активний, він редагував бюлетень Українського наукового інституту. Ось. Ну і Юрій Липа. Юрій Липа був просто божеством для цього всього середовища. Його дуже часто запрошували на лекції. Тематика лекцій дуже різна. Я тут задокументував різні теми, не буду зараз зосереджуватися на них. Але головне гасло Юрія Липи було заклик до мистців, членів гуртка «Спокій», створіть візію батьківщини. Оце гасло «Створити візію батьківщини», воно було ним перейняті всі художники, які входили в це коло. Тобто вони створювали цю візію і в історичних образах, і в портретних зображеннях, в пейзажах, в артефактах традиційної культури, в проєктах нових таких предметів ужиткових. Бо, наприклад, Степан Дричик, і там ще був Зварич, Василь Зварич, то вони творили сучасні меблі для сучасного житла. Тобто діапазон був доволі широкий. Ну і вони пропагували це в різних середовищах українців, яких було досить чисельно у Варшаві. Бо я не торкаюся багатьох інших інституцій, які діяли теж вкрай активно. Але гурток «Спокій», про події, пов'язані з гуртком «Спокій», писали дуже багато часописів в діаспорі українській. І в Парижі писав журнал «Тризуб». Там був їхній член-прихильник, забув його прізвище, який постійно писав дописи, що відбувається в гуртку «Спокій». Кожного місяця відбувалися якісь сходини, якась лекція на різні теми, в тому числі політичні, багато і ідеологічних. Ось, ясно, що польська влада втримувала цей гурток в межах толерантності політичної, тобто вони наголошували, що ви тут не можете бути там войовниками там проти польської держави, чи що, ви були ветеранами війни Першої світової чи національних визвольних змагань, ми дозволяємо вам працювати. Це було записано в цьому, в зобов'язаннях. Я працював з цим статутом, якого притримувався гурток «Спокій», так що там були такі зобов'язання, щоб радикальних якихось гасел проти влади польської не було. Хоча, наприклад, Петро Андрусів, тут в мене в цій книзі є, задокументували, коли був процес над членами Організації українських націоналістів у Варшаві, то Петро Андрусів відвідував цей процес і зарисовував
зарисовував всіх осіб, які підлягали засудженню офіційному, а також нарисував прокурора, нарисував суддів і таке інше. Це такий дуже цікавий матеріал, який тут опублікований. Але ця публікація була не в Варшавській газеті, а в Львівській газеті. Так, якщо в мене іншу папочку, покажіть, будь ласка. Ми все передивилися. Тепер... Ага, добре. Так, зараз. Якимчук. Тепер щодо, хочу вже на завершення перейти трошки до Олекса Шатківського. Мені вдалося уважніше придивитися до імені першого вчителя Олекси Шатківського, Олександра Якимчука. Ну, я, скажімо, маю багато ресурсів про нього, бо польські джерела дуже часто його згадують як про видатного художника. Це є велика тема для дослідження. Він оспівав Волинь, він оспівав багатьма картинними циклами, надзвичайно цікавими і сценами побутовими, ось і пейзажними. І мені вдалося в Національному музеї в запасниках знайти кілька карток з наявних картин, які там зберігаються. В нього були персональні виставки, Олександр Якимчук. Якимчук вчив Олексу Шатківського ще у Почаєві, ось, а потім вони зустрічалися у Варшаві. Якимчук не був безпосередньо членом гуртка «Спокій» за тими документами, як дійсний член, так, чи як вони називали, професійним членом. Але на одній виставці його картини були показані. Я так думаю, через пропозицію саме Олекса Шатківського. І от деякі картини які Олександра Якимчука, які зберігаються в Національному музеї в Варшаві, можна їх побачити. І він є в окремих постійних експозиціях в польських музеях. Ну і в цьому ж самому музеї, можна вийти з тої папки, є кілька картин Олекса Шатківського, які я теж собі зафотографував, але я картку зафіксував. Зараз. Шатківський національний музей у Варшаві. Оці три твори, які там зберігаються, вони є в записниках. Так, це є дитяча забава почтівка, а то 62-го року, пейзаж карпатський, Юрко Коробіцький, 35-го року, Олія. Оці твори є в записниках Національного музею у Варшаві. Дуже престижна збірка. Ну, я думаю, що я в такий спосіб трошки себе закруглив і перевів площину цієї виставки. Хотів сказати, що та виставка, яка зараз експонується в Національному музеї, її дуже варто уважно продивитися, бо вона документує оцей ресурс, який дає можливість набагато глибше пізнати природу творчості дійсно місця, який пройшов великий шлях, який розбудував велику програму. Ця програма була не тільки професійна, але вона була ціннісна програма. Вона була програма поетико-філософська, тому що так оспівати і Волинь рідно, і так розбудувати візію України, як йому вдалося в цих жанрах, це просто дивовижно. І маленькі ті начерки, маленькі ескізи, от я тепер був на конференції до 50-ліття художнього музею в Луцьку, то в мене була доповідь «Кухня художника як дослідницький ресурс». І я, власне, опирався, зокрема, на свої враження від цієї виставки, тому що ця виставка, вона надзвичайно промовиста, вона дає можливість пізнати нюанси, ну, трепетіння, як би сказати, серця, любов художника до того, що він творить. Це не просто чергова якась епатажна картина з метою там продати якусь картину на ринку чи там показати себе в якомусь світлі заради якогось там звання. Ні, це дійсно любов та справжня до батьківщини і ця пристрасть мистецька, яка дозволяла оперувати таким широким діапазоном виражальних засобів. Ось. Ми, на жаль, ще не зуміли систематизувати ні спадщини
Олекса Житківського, ні багатьох інших наших класиків. Ну, за невеликими винятками, слава Богу, бо все-таки винятки є, що вже дуже багато зроблено, зокрема про Івана Труша вже дуже багато зроблено. Але про таких мистецтв, як Олекса Житківський і Вітольд Монастирський, і про Омеляна Ліщинського, то я зараз працюю над Омеляном Ліщинським, ще один вихованець Варшавської академії мистецтв. Це дивовижний матеріал. Він дає можливість відчути ці нурти внутрішні, ці екзистенційні такі спалахи, які властиві для наших великих попередників. І це фактично підказка до того, якими ми повинні бути зараз в тих обставинах. Вони працювали в не менш складних обставинах, як зараз. Ми зараз психологічно буваємо пригнічені, таке інше, зрозуміло. Вони теж мали ці обставини, але залишили такий великий спадок, і ми повинні їм поклонятися і знати, що з ним робити, і активно інтегрувати в ті ресурси світові. Тому що геть москалів із світових різних таких платформ, які всюди себе виставляють номер один. Ми маємо що подати, який якісний матеріал. Так що дякую організаторам і Національному музею, і родині, що ви зробили таку гарну подію. Дякую. Я ще тут на завершення. Ви можете ознайомитися з цим виданням, бо презентація Петра Андрусєва була, а Мегик Петро, з яким ми спілкувалися і після приїзду в Україну, він, на жаль, довго не прожив. Але прийшла купа книжок його на мою адресу, вже коли він помер. Ну, книжки довго йшли через океан, і всі книги задокументовані його теж. Спадщина, але дуже скромно, дуже фрагментарно. Дуже, дуже велика робота, але його титанічна праця – це 30 випусків нотаток з мистецтва. Там задокументована безмежна кількість подій. Він дуже ретельно віддавав увагу різним фактам, там відкриття виставок, вихід книжки, хто помер, різні дати, там можна верифікувати відомості про тих чи інших мистецтв. Гроші на це видання вкладав він особисто. Володимир Овсійчук розказував, що він в нього був вдома в Філадельфії, що в нього навіть телевізора не було. Він всі гроші вкладав в випуск цього видання, і фактично цю книгу, цю йому друзі зробили такий подарунок. Така скромна книжка, і бачите, і стільки він зробив, і так мало про нього сказано. Скільки ще ми повинні сказати? Так, дякую. Так, може запитання, то я. Чи не задовго є, чи не за коротко? Скажіть, будь ласка, чому така назва спорту? Значить, є пояснення дуже конкретне. Я його десь цитував в інтерв'ю, яке дав Мегик газеті «Новий час», що виходила у Львові. Його запитали, чому така нединамічна назва, буквально. А він каже, а ми хотіли цією назвою підкреслити, що наша мета не створювати якийсь фурор навколо того, а щоб дуже була спокійна, врівноважена, конструктивна праця над серйозними питаннями мистецтва. Тобто він таким чином це пояснив. Вони дистанціювалися від радикалізму. Вони йшли в глибину і в якісь сутність таких цих цінних таких питань мистецтва. І кожен по-своєму це розумів і сповідував фактично. Я тут не показав, так вийшло, що десь в мене загубився такий серед творів мистецтва Кириленко. То в нього взагалі тематика виходила поза межі, може, цієї концепції. Він потім залишився в Польщі, і я з'ясував, що він став досить таким іменитим художником. То він малював там, там, де є зараз твори членів гуртка «Спокій», але сам кінець. Ми вже багато там прогнули, там 71 твір. Там наприкінці є той Кириленко. То він дуже прецизійно маленьких форм графіку робив. Зокрема, от війшла в каталог виставки зображення песика-мопсика. Пекінчика. О, пекінчик. Навіть такі були графіки. Тобто діапазон досить широкий, не то, що там так звужено. От там є таке. Можна так, щоб по руках, щоб подивитися. Так само, як
Мегика так само, будь ласка, і так само, як Андрусєва. Я забагато таких раритетів не брав, але хто не дивився, то прошу. Так, може ще якісь запитання? Я, може, вас втомив, бо забагато інформації, а може трохи стихійно викладено, але то для мене такий дорогий матеріал. Ось, і тому я трошки емоційний. Ага. А, так, так. Пекінчик і там далі ще його. Це, що він вже створив пізніше, бачите? В 76-му році він в тому руслі. А, до речі, Петра Петровича Холодного, він, Петро Петрович Холодний, син Петра Івановича, він теж був шанувальником рибальства. І він дуже багато на таку тематику теж робив зображення. Тата, ось таке. Може, пані Вікторія щось скаже? Має запитання. Я дуже хочу найперше подякувати вам, що ви відгукнулися на наше прохання провести колекцію в рамках цього виставкового проєкту по Олексії Шатківському. Я взагалі не перестану дякувати і схиляю голову перед вашим доробком науковим, перед вашим терпінням, перед тим спадком, який ви за стільки десятиліть напрацювали і лишили. Ну, я не знаю, чи ми то зможемо осягнути, і скільки там поколінь молодих ще науковців мають на що опертися, мають чим послуговуватися і мають з чим рухатися далі. Низький вам уклін, за це дуже дякую. Ми сьогодні детально, що важливо, ми сьогодні так детально змогли за допомогою такої екскурсії пана Романа зануритися в те середовище, яке творило людину, творило особистість і митця Олексу Шатківського. Бо середовище на нас впливає. Ми в одному місці ми інші, в іншому ми інші, а як на мене, феномен спокою є в тому, що їм вдалося зберегти ту маленьку, велику Україну в їхніх серцях, в їхніх душах, там, далеко, на чужині. Я вам ще раз дуже дякую. І вам всім дякую за те, що ви прийшли. Принагідно запрошую нагору насолодитися роботами, хто ще не бачив. Дякую. Ну і слава Україні! Дякую. Слава нашим господарям. Вручити пасічники. Майко, я вам обіцяв минулих. Подякувати глядачів. Зворушливо. Дякую. До кави. До кави. Що працювалося? Дякую.